Наповнити бюджет тільки от не державний. Міністр юстиції Денис Малюська заявив про плани на слідчі ізолятори. Мовляв, чимало СІЗО розташовані у центрі міста, в той час, коли землю під ними можна дуже вигідно продати і направити кошти не у державну казну, а в очолюване ним міністерство. Вочевидь, на зарплату або ж на премії. В'язниці або продати, або приватизувати. А злочинці, що з ними робити, придумаємо згодом. Таке враження, що десь такі думки у голові міністра юстиції України Дениса Малюська. Принаймні про це він заявив відкрито у прямому ефірі. Мовляв, чимало слідчих ізоляторів розташовані на золотій землі, переважно у центральних частинах міст. Тож утримувати їх зовсім невигідно, ба більше, немає необхідності. Земельна ділянка. Нам потреби бути в центрі міста особливої немає. Ми можемо продати це, виручені кошти. Ми можемо будувати щось інше. І враховуючи, що у нас більше в'язниць, ніж нам поки що потрібно, істотно більше, ми цілком можемо влаштувати розпродаж тюрем, якщо ми, звичайно, домовимося про механізм, щоб ці кошти не йшли просто в загальний фонд бюджету, а якимось чином акумулювали, щоб частину хоча б можна було витратити на поліпшення інфраструктури. Нині слідчі ізолятори в Україні заповнені більше як на 85% і утримуються в них понад 20 тисяч осіб. Тільки от, здається, у міністерстві не передбачили однієї маленької деталі. Якщо в'язницю в центрі міста продати, туди ж утримуватимуть в'язнів. Адже навряд чи майбутні власники цих приміщень, особливо в центрі міст, захочуть витрачати свої гроші на СІЗО, якщо їх можна вкласти у багатоповерхівку або ж торговий центр. І навряд в'язні працюватимуть там прибиральниками або ж консультантами. В бутиках. А відтак складається таке враження, що наш міністр юстиції піклується не про безпеку чи розвиток країни, а про прибуток, який не факт, що потрапить в державну казну. Адже Денис Малюська хоча не встиг відзначитися великими досягненнями, але встиг вже поскаржитись на те, що заробітна плата більше сотні тисяч гривень для нього є занадто мізерною. Ірина Загорська для новин на часі.